У Сенаті США призначили голосування щодо допомоги Україні. Воно має відбутися вже цього тижня і на кону 106 мільярдів доларів для нашої держави. Про необхідність цієї допомоги із сенаторами США сьогодні на закритому брифінгу говоритиме Володимир Зеленський. Його звернення анонсує видання «The Hill» з посиланням на лідера більшості в Сенаті Чака Шумера. А водночас очільник Палати представників американського конгресу висунув умови, за яких готовий винести на голосування новий пакет фіндопомоги Україні. Чого саме хочуть на капіталістському пагорбі і які прогнози звучать у Білому домі та Держдепі, розкаже наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко. Ну, насправді, саме зараз, по закінченню першого робочого дня тижня, з'явилося дуже багато і заяв, і певних новин щодо українського пакету. Ну, і пов'язано це із тим, що сюди, до американської столиці, летить величезний український десант, і урядовці, і топ-чиновники. Ну, і зрозуміло, що вони питатимуть всіх американських чиновників, з якими зустрічатимуться, ну, а що відбувається з пакетом? Саме тому в цей день багато про цей пакет говорили. Ну, і найголовніша новина – це те, що сказав спікер Джонсон, спікер Нижньої Палати, а він якраз офіційно, уперше це сталося, уперше офіційно сформулював дві головні вимоги, при додержанні яких Нижня Палата і республіканці, зокрема в Нижній Палаті, будуть готові голосувати. Ну, якраз процитую для вас. По-перше, він каже, що чекає від адміністрації Байдена чітких роз'яснень щодо плану дій стосовно України і щодо подальшого ходу війни, ну і, зокрема, теж вимагає звітності за ті кошти, які вже надали. Це перше. А друге, заявив, що готові розглядати питання щодо виділення коштів саме Україні, якщо це питання буде дуже тісно прив'язане із наведенням ладу на кордоні Сполучених Штатів із Мексикою. Це давня проблема, проблема нелегальної міграції, яка дуже хвилює виборців, республіканців. Ну і бачите, по великому рахунку, це не відмова, це скоріше така політична торгівля, бо у заяві Джонсона, і це, ну, не випадково там прописали, також йдеться, процитую, вважаю, що з обох питань можна домовитися, якщо демократи та Білий Дім проводитимуть переговори розумно. Отже, бачите, ці нові вимоги, вони ускладнюють процес, вони його певним чином гальмують. Втім, вони хоча б дають розуміння, ну, чого хочуть республіканці, і дають розуміння, що республіканці не кажуть категоричне «ні». Ці слова спікера дійсно відповідь на офіційний лист, який надійшов із Білого Дому від голови бюджетного управління, в якому йдеться, що конгресменам варто поквапитися і що в американської адміністрації до кінця року закінчаться бюджетні кошти, які передбачені для України. Слова, знаєте, тривожні і варто детальніше розібратися у ситуації. Ну, що відбувається? Частково роз'яснив Держдеп, речник відомства Меттью Міллер якраз вийшов до преси і досить відверто тут не приховують цих цифр, тут не приховують цих показників. Говорив про сьогоднішню фінансову ситуацію і навіть назвав конкретні цифри. Давайте послухаємо. Що стосується додаткових асигнувань Україні, то так, ми вкрай стурбовані тим, що обсяг фінансування вичерпаний. Зараз ми маємо залишки коштів, використано вже 97%. Саме тому держсекретар приєднується до президента та інших представників адміністрації, які закликають Конгрес діяти якнайшвидше. Далі до преси вийшов радник президента із національної безпеки Джейк Саліван. Головне, що він заявив, що американська адміністрація матиме можливість безперебійно поставляти зброю Україні лише за умови, якщо Конгрес оперативно проголосує. Ну і знаєте, він якраз тут трішки складний механізм, він його пояснив, і цей механізм пов'язаний навіть не тільки з Україною, але й з обороноздатністю Сполучених Штатів, з необхідністю поповнювати армійські запаси, якщо зброя з запасів Пентагону передається Україні. І знаєте, я тут не скажу точніше, краще, відвертіше, ніж американський чиновник. Давайте теж послухаємо. Коли у нас закінчаться гроші, аби купляти озброєння, яким ми заміщуємо на військових складах те, що постачається Україні, ми будемо не в змозі продовжувати поставки озброєння. Такі ставки щодо цього голосування. Необхідно, щоб Конгрес на двопартійній основі підтримав це. Саліван каже, що у американської адміністрації станом на зараз немає якоїсь там заначки, тобто додаткового джерела коштів для того, щоб перекривати дефіцит, поки не проголосував Конгрес. Тут якраз пряма цитата. Саліван каже, не буде якогось чарівного джерела грошей.
грошей, з якого ми можемо зачерпнути і яке ми ховали у затишному кутку. Ну і тому, саме тому зараз підвищуються ставки. І у перемовини із конгресменами вступають не тільки топ-чиновники американської адміністрації, але і особисто президент Байден. Ну і сьогодні ми вперше про це публічно почули, бо до цього про це не говорили, що президент Байден особисто почав кулуарні, закриті, непублічні переговори із лідерами Конгресу, із політиками, для того, щоб якраз забезпечити голоси, для того, щоб забезпечити позитивний результат. Ну і він частково ці перемовини вже провів, Білий Дім запевняє, що продовжить просто найближчими днями. Ну і тут якраз цікаві аргументи, які Байден наводить, коли розмовляє із американськими політиками, зокрема із республіканцями. Знаєте, Саліван їх теж навів, ну і давайте просто послухаємо, це цікаво. Будь-який член Конгресу, який не підтримує фінансування для України, голосує за результат, за якого Путіну буде легше здобути перемогу. Голос проти підтримки України – це голос на користь зміцнення стратегічної позиції Путіна. Це проста реальність, від якої нікуди не подітися. Голос проти додаткового фінансування для України завдасть шкоди Україні та допоможе Росії. Ну і для того, щоб переконати сенаторів, Верхню палату залишається практично два тижні, бо із 15 грудня вони збираються на різдвяні канікули. Для того, щоб переконати скептиків, Нижню палату, де багато республіканців, де контролю республіканців, палату представників, залишаються три тижні, часу там до 24 грудня. Ну і саме тому цей час, ці дні будуть вирішальними, ну а дати голоси, проголосувати, не тягнути до нового року, а розглянути це питання у грудні, якраз політиків, законодавців, і переконуватимуть і представники американської адміністрації, і українці, які збираються сюди, до Вашингтона. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».